Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Вітаю всіх, хто цікавляться літературним процесом і новинками друкованого слова. Вкотре програма «Дім книги» запрошує вас ближче познайомитися з унікальними, дивовижними та цікавими виданнями, які з'явилися як з практичних потреб, так і для душі. А в нинішній програмі ви дізнаєтеся, яке унікальне видання виходить у світ завдяки відомому письменнику та літературознавцю Івану Лучуку. Майстер слова і науковець справді вражає своєю працьовитістю, адже тішить читачів новинками, особливо хрестоматійними та довідковими виданнями. Отож, про творчі здобутки Івана Лучука ви дізнаєтеся дещо пізніше, адже зараз пропоную традиційний огляд цікавинок видавництва «Навчальна книга Богдан». Протягом літніх канікул дошкільнята, звичайно ж, за допомогою батьків готуються до навчання у першому класі. Тому чудовими друзями у цьому процесі будуть і видання, які називаються «Букви», «Підготовка руки до письма», «Абетка» – вчимося читати, «Математика» – вчимося рахувати, «Цифри» – «Підготовка руки до письма» та «Логіка» – вчимося логічно мислити. Проте дошкільнятам так ще кортить погратися, тому дітки, граючись, можуть, звичайно ж, і вивчати українську абетку. І в цьому діткам допоможе видання абетка – це є розмальовка, яка дуже добре розвиває моторику руки. Безперечно, розмальовки допомагають діткам зрозуміти, який дивовижний є навколишній світ. І тому у цьому пізнавальному процесі діткам стануть в нагоді і розмальовки «Моя принцеса» та «Я вивчаю кольори автомобілі». Відомо, що дошкільнята живуть ще у світі фантазій та мрій, тому допомогти розвивати цю дитячу фантазію та збагачувати її допомагають розмальовки, які називаються «Ельфи та їхні друзі» та «Чарівний світ ельфів». Крім того, що ці видання потрібно розфарбувати, тут ще й вміщені справжні інтелектуальні завдання. У скарбничці літератури для дошкільнят є ще розмальовка, яка називається «Я вивчаю кольори, овочі та фрукти». Тут потрібно їх розфарбувати. Крім цього, до овочів та фруктів у цій розмальовці додані віршики, тому батьки, наприклад, можуть прочитати ці віршики, а дітки можуть їх відгадати. Ще перед початком навчання у першому класі дошкільнята можуть себе вдома влаштувати справжню школу, і в цьому дітям допоможе видання «Захоплююча літня школа. Йдемо в перший клас». Не забути навчальний матеріал протягом літа. Школярам допоможуть також інші видання, які називаються «Захоплююча літня школа», проте вони вже розраховані для відповідного класу. Уже з першого класу чудовим другом та порадником для діток є і довідник, тому всі першокласники можуть звернутися і до матеріалу, який вміщений у моєму першому довіднику. Тут вміщена інформація із тих навчальних дисциплін, які вивчаються у першому класі. Серед цікавих та оригінальних книг є і видання, яке називається «1-2-3». Ця книжка доводить, що література може бути поєднана з математикою, оскільки у цій книжечці вміщені віршики на кожну цифру і також на додавання, віднімання, ділення та множення. Кумедні, нестандартні та доволі пізнавальні є віршики відомого дитячого письменника Романа Скиби, а знайти їхні приклади ми можемо у збірочках «Зачіска для їжачка» та «Хтось із туману». А поринути у світ фантастичного та незвичайного діти можуть завдяки книжці, яка називається «Мандри темновишневої самописки. Це казка Бувальщина». Помандрувати дивовижним казковим садом, який є воротами у інші незвідані світи, юним читачам допоможе і художня книжка, яка називається «Шуршикве та інші». На 100% цікавими та кумедними для юних шанувальників літератури будуть і міські казки «Стрибаюче місто». Автор цього видання впевнений, що міські казки дуже зайняті, тому вони цілими днями катаються у трамваях, на велосипедах, дивляться телевізор і навіть рятують Діда Мороза, тому дізнатися про це все може кожен читач. У яскравий дивовижний світ навколишньої природи і у світ чеснот запрошую юних читачів і український письменник Дмитро Чередниченко за посередництвом своєї книги «Кони Конникові брат». У цій книжці вміщені казки, притчі, оповідки та повісті. Почерпнути добірку відомих українських загадок і навіть вивчити нові відтепер всім допоможе і новинка «Стоїть півень на току». Це є українські народні загадки, і ця книга є дуже добре ілюстрована. Протягом літніх канікул школярі також можуть досконалювати свої читацькі вміння, і в цьому дітям допоможе видання «Читацький щоденник». Іншими словами, це є посібник для перевірки техніки читання для учнів першого класу.
Розвивати любов дітей до своєї батьківщини України покликане і видання Марії Чумарної «Мала й велика Україна», де запропоновані різні художні твори. Для дітей і для дорослих буде цікава історія Володимира Рудківського «Потерчата». Вона розповідає про те, яким було дитинство в умовах Другої світової війни. Помандрувати джунглями діти можуть, звичайно ж, з творчістю англійського письменника Радіарда Кіплінга, а саме з його історією «Легенди з книги джунглів». І також до цієї книги ще доданий диск, на якому вміщені пісні на вірші Радіарда Кіплінга. Історію життя українських сіл та містечок вміє дуже добре переповідати письменниця Марія Лавренюк. І знайти ці історії, серед яких є навіть і кіноповість, ми можемо у новинці «Війна і мир одного села». Всім, хто цікавляться українською мовою, її походженням та її багатством, зацікавить і видання, яке називається «Філологічний калейдоскоп», і інформація про українську мову тут вміщена у першій частині та в другій. Отримати добірку виступів відомих людей, а також заодно вивчити англійську мову, чудово допоможе і видання «Життєва мудрість». Крім того, що тут вміщені приклади цих виступів, тут ще й запропоновані вправи. Тому тут можна виконати як граматичні вправи, так і вивчити нові лексичні одиниці. У творчому доробку письменника і літературознавця Івана Лучука багато незвичного і цікавого. Тут ряд поетичних антологій, публіцистика і навіть вірші паліндромони. До речі, Іван Лучук вважається автором найдовшого паліндромного тексту в історії української літератури. І зовсім скоро читачі зможуть познайомитися з новим творінням Івана Лучука у співавторстві з письменником Борисом Щавурським. Це буде унікальна енциклопедія під назвою «Світова література в персоналіях і пам'ятках». А детальніше про це дізнайтесь далі. Це вже декількалітня традиція, що більшість моїх персональних акцій, моєї участі у форумі видавців пов'язані з тернопільським видавництвом «Навчальна книга Богдан». Цьогоріч це продовження традиції, аж ніяк не виняток. Буде презентуватися щойно сигнальний примірник першого тому багатотомної п'яти, а то й шеститомної енциклопедії, енциклопедичного довідника «Світова література в персоналіях і пам'ятках». Це вже багатолітня праця моя з Борисом Щавурським, який працює в цьому видавництві тернопільському. От декілька років тому, вже 5-6-7 років тому, вийшов двотомник «Зарубіжні письменники» в цьому ж видавництві, зрозуміло, за редакцією Бориса Щавурського. І це не розширене видання, там дуже багато статей відпало, деякі про персоналії написали інші автори і так далі. І цей проект розрісся вже такий в більше томний, втричі більшого обсягу, дуже багато там свіжих статей. Що найголовніше – це, можна сказати, моя заслуга і так далі, що там не то, що вклинуло, а органічно присутні статті про українські пам'ятки і українські персоналії. Українські письменники теж є складовою світової літератури, і вибрано достатньо багато таких персоналій, які органічно співіснують з зарубіжними письменниками, зарубіжними пам'ятками і так далі. Можна порівняти, от взяти, там, наприклад, росіяни, там Багри, що різні видавництва видають енциклопедії літературних произведень. Добре. Там три чверті російські твори. Наприклад, є 4 драми Шекспіра і 6 оповідань Чехова, не рахуючи його драм. І так далі. Тобто вони зловживають. Ми, ясно, без того шапку закидательства, тільки такі персоналії вводимо, які без натяжок. Які, от знову ж таки кажу, органічно будуть співіснувати, вже співіснують в цьому виданні, яке щойно набирає обертів. В цьому році буде 2 томи, в наступному році 3, а то й 4. Тобто до наступного форуму через рік ми вже будемо презентувати повний комплект цього енциклопедичного довідника. А які хронологічні рамки цього багатотомника «Світова література»? Від найдавніших до 21 століття. Наприклад, там є статті і про Гомера, звичайно, як без нього, там бо є література догомерівська, яку можна там пам'ятки, і після гомерівська. Авеста, наприклад, давньоєгипетська література, тобто ті ж Асіро-Вавілонська, тобто ті, які були, як я вже сказав, до Гомера, і потім
аж до авторів, які зараз активні, які народилися в 60-х роках, наприклад, Ермітедж, там шикарний постмодерний британський поет, який, крім там теорії літератури, крім тих постмодерних власне віршів, культивує, наприклад, сонет там. От, і дуже багато. Ну, рамки такі, що молодше, ніж в 60-х роках роджених письменників там немає. Ви, як редактор, ви не губитеся от в доборі тих персоналів? Таких дуже багато є на світовому рівні. Їх є надзвичайно багато. За мною з наукова редакція цілого видання і співупорядництво. Більшість якраз цієї зарубіжної, скажімо так, робить Борис Шабурський. Українську повністю я роблю. Ну і відповідно, якщо треба, коригую там як співупорядник цю зарубіжну частину. І більше моя участь якраз науковому редагуванні цих всіх статей. Можливо, порівнювали такі схожі видання світової літератури, такі енциклопедичні довідники інших країн, інших літератур. Наскільки там українська література відзеркалася? Так, в мене під руками є багато різномовних, головно слов'янськими мовами, ні, і німецькою мовою. Наведу такий приклад. Оце лексикон Der Weltliteratur німецький. Там українських персоналій з десяток. Є і слово полку, і від Івана Котляревського, там і аж до Ліни Костенко, і Івана Драча, або двотомник чеський. Світова література в іменах. Там українських більше десятка, тобто є і класична поезія, просто, ну ясно, про Шевченка не говоримо, він скрізь є, і аж до, тобто не в іменах, перепрошую, а в творах. Наприклад, того ж Драча, то там певна збірка розглядається, яка вийшла в перекладі чеською мовою, там, наче Крила, чи якось називалось так. От, Енеїда Котляревського під Енеїда, що там з Івана Котляревського. Шевченка йде під статтею Кобзар, Кобзар Тараса Шевченка. Франка, якщо я не помиляюсь, так, є там «З вершин і низин» збірка, і про неї розповідається, і поема «Мойсей», тобто дві статті про Франка. Ну і так далі. Тобто аналогів є достатньо. Звичайно, що не всі, далеко не всі в мене, бо то і не всі якось потраплять в руки. От, але я якось так відслідковував свій час, і в мене достатньо є аналогів, щоб наше видання було на рівні. Чи, можливо, вже якісь апробовуєте нові жанри літератури? Ну, поліндромія, я так вважаю, що я свій корпус основний написав і вже в тому відбувся, але я не зарікаюся, тому що може знову колись прорвати, це забагато бере життєвої енергії, це якась кабала-кабал, недаремно я так назвав колись поліндромію. Не зарікаюся, що буду до неї повертатися, ну, наразі в найближчих планах цього нема. Ну, так, до прози, звичайно, це есеїстика, сумніви 40-літнього, перед тим і роман вийшов у Лісея ще в 2000 році. От. Тут є, звичайно, задуми, плани і так далі. А стосовно віршів, то в останні декілька років я пишу в такому жанрі, який називаю недовірші. Тобто ніби вірші, ніби і не зовсім. Ніби там це і не з римою пов'язано і так ще далі. Ще проростки, так? Ну, тут я ще сам до кінця не сформулював для себе, але відчуваю, що це от, щось можна назвати віршем, а щось не зовсім. Це буде новий жанр літератури? Ну, під жанр, під вид. Недовірші. От я так мені вигадалося, і це я забиваю за собою, хоча таких недовіршів є маса, тьми і тьми і тьми. Погодьтеся, що з добрими книгами наше життя є цікавим, яскравим та багатогранним. Отож, мені залишається побажати вам незабутнього книжкового дозвілля, також цікавого знайомства з літературними героями і справжньої мистецької насолоди. Усіх вам духовних благ і до наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.